Гутар, Гутар на самой мяжы штрафной. Звертаю увагу, что супраць яго занадто уже активно дзейнічалі. Палітевіч. Палітевіч. Глебам яго не спужаць. Сычоў падае. Сіваков. Сіваков. Класная перадача. Ну як же так зімнулі. Радзівонаў. Выхад сам на сам і 2-0. 2-0. Віталь Радзівонаў дадае гол да голу Александра Павлова. Што можна сказаць? Ну, позиційні помилки у обороні, які ось у динамовців час від часу бувають. Класная команда, якою безумовно з'являється Батэ, показує, що гэта означає у сучасному футболі. Ну, Moeilijkste. Come on, zegt Jovanovic. We hebben ze beet. En dat klopt ook wel. Anderlecht is een versnelling hoger gaan draaien. Kolpart zag je even denken, speel ik hem terug of rol ik eerst een sigaretje? Westen laat hem helemaal liggen. Hier is Marival. En daar gaat Chevalier. Uitstekende paas van Marival. Die kan hij wel versturen. Teddy Chevalier. Afleggen voor Sivakov. Marival komt mee. En hier is Servi. Goed vrijgelopen door Marival. Servi afgeblokt. En die bal gaat erin. Het is 1-0 voor Zultewaregem. Ja, af en toe moet je wat geluk hebben. Moet je wat geluk hebben in het leven. En dat gebeurde hier, maar het was wel een uitstekende counter. Met veel lopende mensen, bijna voor het eerst. Niet één optie, maar een optie op drie. Absoluut. En optie drie trapte hem uiteindelijk binnen Jeremy Servi. Zo zie je maar, Anderlecht twee, drie keer heel dicht bij het openingsdoelpunt. En dan valt hij aan de overkant. Alle prioriteit of zo. Graag в захисті. И вот зараз. Мяч переправили на половину поля іспанців. А от зробили вже можливістю центральну лінію перетнути. Перепечка вкидає. До штрафного майданчика, там боротьба у повітрі. Намагається. І забиває, не просто намагається, а пробиває і забиває. І відкриває рахунок у цьому матчі Воронков. Оце так удар. 1-0 на користь збірної Білорусі. М'яч опускався. Хто б міг подумати, що Воронков примудриться завдати цього удару. Дивимося ще раз. Перепічка вкидає. Сіваков